Доброго вечора, ми з України. Ви на Gesit.com. Продовжуємо вивчати потенціал лінійки процесорів Intel Alder Lake S. Нещодавно ми вже дивилися на процесор Intel Core i3-12100F на прикладі 20 ігор у збірці з RTX 3050. Тоді він відпрацював добре, все потягнув. Ну а тепер же настав час порівняти його з внутрішніми і зовнішніми конкурентами. Попередником i3-10100, старшим i5-12400 і представником червоних, несподівано, Ryzen 5 2600. Результати протистояння з останнім вас здивують. Перш ніж переходити до знайомства з головним героєм відео, дякуємо тим, без кого цей тест не був би можливий – мережі магазинів Brain і маркетплейсу IT Box. Навіть у поточній ситуації вони забезпечують великий вибір процесорів за адекватними цінами. Крім того, є весь спектр заліза для самостійного складання системи і вже готові комп'ютери. Перейдіть за посиланнями в описі і оцініть асортимент і ціни. Можливо, щось сподобається. Отже, Intel Core i3-12100F – це найдоступніший представник нової лінійки процесорів Intel Alder Lake S для широких мас. Адже Pentium і Celeron – то більш в офіс. Чотири ядра цього процесора працюють у восьмипотоковому режимі на частотах від 3,3 ГГц до 4,3. TDP складає 58 Вт, а максимальне енергоспоживання – 89 Вт. Кеша третього рівня – всього 12 МБ, але це не найменший показник у цьому порівнянні. Ну і нарешті літера F у назві CPU сповіщає, що він не має вбудованого відеоядра. Якщо під час складання планується якийсь час пересидіти без відеокарти, то шукайте i3-12100 без літери F. Він абсолютно такий самий, тільки має вбудовану графіку Intel UHD Graphics 730. У ролі наймолодшого у нас процесор із 10-го покоління Intel Core i3-10100, так як у 11-му прямого попередника у героя відео не було. Базово це схожий чотирьох'ядерник, що працює у 8 потоків. Частоти від 3,6 до 4,3 ГГц. TDP на рівні 65 Вт. А ось кеша третього рівня вдвічі менше, ніж у 12100F – 6 МБ. Ще з ключових відмінностей – заявлена підтримка пам'яті DDR4 2666 МГц проти 3200 МГц, або навіть DDR5 від 4800 МГц у нового i3. А також робота із старою шиною PCIe версії 3.0. Як приклад варіанту доплатити і отримати більше, ще раз подивимось на Intel Core i5-12400. Тут ми маємо вже 6 ядер на 12 потоків, на частоті від 2,5 до 4,4 ГГц. TDP – 65 Вт, а кеша L3 – 18 МБ. На посаду конкурента від AMD планували взяти Ryzen 5 1600AF, бо він зараз коштує так само. Але дістати народний шестиядерник не вийшло, тому вибрали Ryzen 5 2600. Взагалі це такий же процесор, як і оновлений 1600-й, але трохи дорожчий і вже в номіналі трохи швидший. У нього 6 ядер працюють у 12 потоків із максимальною частотою 3,9 ГГц. Об'єм кеша Level 3 – 16 МБ, а TDP – 65 Вт. Ну ось такий у нас загін опонентів відправляється на тести. Але спочатку розповімо і покажемо, на чому і з чим вони працювали. Материнська плата Asus Prime Z690P-D4 дала притулок двом Intel 12-го покоління. На ній добре спроєктовані лінії живлення, великі радіатори в зоні VRM і підтримка пам'яті DDR4 на частоті до 5333 МГц. На Asus ROG Strix Z590A Gaming Wi-Fi завівся і полетів молодший i3-10100. У цієї плати теж все відмінно з живленням процесорів, воно 14+2 фазне, а пам'ять можна прискорити до потрібної частоти. Платформу AM4 для процесора Ryzen забезпечила Asus ROG Crosshair 8 Hero Wi-Fi. Це надійна плата на чіпсеті AMD X570. Охолоджували процесори рідинною системою Deepcool Gamax L360 ARGB. У її активної частини три 120 мм вентилятори з адресним RGB-підсвічуванням і шумом не більше 30 дБ. Щоб при тесті процесорів не впиратися в ліміт можливостей відеокарти, взяли потужну модель Palit GeForce RTX 3080 Ti Game ROG OC. Оперативна пам'ять набрана двома модулями G-Skill Trident Z Neo DDR4 3600. Чіпи виробництва Samsung працювали з таймінгами 16-16-16-36.
Але з Ryzen 5 2600 вдалося запустити її лише на частоті 3400 МГц. Всі численні ігри, бенчмарки та, власне, саму операційну систему встановили на швидкі ігрові M2 NVMe SSD накопичувачі лінійки Seagate FireCUDA 530 обсягом 1 та 2 ТБ. Ідеальне живлення всіх залізяк організував кіловатний Seasonic Prime GX1000. У нього дуже високий ККД, 12 років гарантії, крута система охолодження та 30% запас потужності. Корпус Deepcool CG560 легко розмістив у собі всі компоненти та забезпечив ефективне охолодження за допомогою 4 тихих комплектних вентиляторів. І нарешті з виведенням зображення допоміг монітор AOC U2790PQU, а геймплеї записані зовнішньою системою Zavermedia LiveGamer 4K, тобто без втрати продуктивності. Повний конфіг є в описі та прикріпленому коменті. А тепер погнали вже порівнювати. Починаємо з 3D Mark Time Spy, де одразу спостерігаємо цікавий what the fuck момент. Герой відео i3-12100F, ну реально герой. На своїх 4 ядрах у 8 потоків він обганяє 6-ядерний 12-потоковий Ryzen 5 2600 на 7% за показником CPU score. Ось це несподівано. Ну а попередника він зробив немало-небагато на 29%. Відійти від нокауту та відповісти кривднику Ryzen спробував у бенчмарку 7Zip. Частково йому це вдалося. Розпакування архівів у AMD все-таки на 38% краще, ніж у i3-12100F. А ось стиснення даних знаходиться на тому ж рівні. Що стосується попередника i3-10100, то він слабший за героя відео на 16-28%. Традиційно Intel хороші під час роботи з оперативною пам'яттю в AIDA64. Усі троє синіх знаходяться приблизно на одному рівні, з відхиленням у 1-5%. Різниця не суттєва. Тут можна виділити хіба що відставання AMD у категорії запис та копіювання у пам'ять на 9% від Core i3-12100F. Час доступу до пам'яті в тому ж бенчмарку краще за всіх у дворічного i3-10100. На 33% швидше, ніж у візаві 12100F. У Cinebench R23 новий i3 продовжує наступати на горло Ryzen 5 2600. У одноядерному режимі Intel краще аж на 74%, а в багатоядерному на 14%. Нагадуємо, що це битва нового синього CPU на 8 потоків і старого червоного на 12. Ось, друзі, що оновлення архітектури зробило за 4 роки. У свою чергу попередника i3-10100 герой відео обігнав на 47% і 63% відповідно. А старшому 12400 поступився лише в багатоядерному режимі – 32%. Тест CPU-Z дозволив Ryzen трохи відігратися в багатопотоці, але в одноядерному режимі він все одно на 34% слабший за Core i3-12100F і на 13% ніж i3-10100. Найсильнішим при залученні всіх потоків закономірно виступає i5-12400. Він на 47% обходить героя відео. І завершуємо синтетику бенчмарком PC Mark 10. Тут i3-12100F феєрично ставить усі крапки над «і» за показником «ціна можливість». Він на 28% краще, ніж i3-10100 і Ryzen 5 2600, і лише на 1,5% поступається 12400. Ну що ж, сумарно по синтетиці i3-12100F у середньому на 26% обходить i3-10100 та на 13% Ryzen 5 2600. Ну а старшому i5-12400 він програє 12%. Як ці цифри співвідносяться з вартістю процесорів, ми розкажемо у кінці відео. Тому залишайтесь з нами, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Ваша підтримка нам дуже важлива. Як ви бачите, у синтетиці i3-12100F виступив дуже добре. А що там в ігрових бенчмарках? Цей розділ тестування починаємо з Assassin's Creed Valhalla. Налаштування Ультра, масштаб рендеру 50%. І знову хочеться сказати, Intel, ти що твориш? Це взагалі законно? i3-12100F показав просідання та середню частоту кадрів майже на рівні старшого i5-12400. А Ryzen 5 2600 він обійшов на 9-25%. Перевага ж над молодшим i3 становить 12-19%.
Перший раз Cyberpunk 2077 прогнали з ультраграфікою, без трасування променів та DLSS у режимі ультрапродуктивність. Тут вже Core i5-12400 відривається від героя відео суттєвіше. На 14% по значенню 0,1% лоу і на 28% за шкалою рідкісних подій. Решту ж конкурентів i3-12100F обганяє за обома цими показниками. Молодшого i3-10100 на 10,29%, а Ryzen на 19,20% відповідно. У другому запуску Cyberpunk 2077 залишили ті ж самі налаштування, тільки включили трасування променів. Цікаво, що це майже не позначилося на мінімальних просіданнях процесора i5-12400. Було 56, а стало 53 кадра за секунду. S – стабільність. У конкурентів просідання збільшилися, що допомогло дворічному i3-10100 помітно наблизитися до свого наступника з 12-го покоління і навіть обійти Ryzen 5 2600. У Forza Horizon 5 вибрали екстремальні налаштування при масштабуванні рендеру в режимі «Продуктивність». Core i3-12100F вкотре виступив дуже добре. Нехай у нього і друге місце, але від лідера i5-12400 його відокремлюють лише кілька FPS по всім трьом значенням. Інші процесори герой відео вже обганяє, у тому числі за середнім FPS і показником 0,1% лоу. i3-10100 на 9,12%, а Ryzen 5 – 20-18% відповідно. І нарешті дуже вимогливо до процесора Total War Saga 3. Налаштування відповідні. Ультраграфіка, рендер на 50% та екстремальні значення якості трави і розміру армій. Core i3-12100F видав практично однакову з Ryzen 5 2600 частоту кадрів. Core i5-12400 обігнав цю групу на значні 47-53%, а i3-10100 відстав від неї на 32%. Висновки, друзі, дуже цікаві. Насамперед хочемо прояснити ситуацію щодо Ryzen 5 2600. Так, ми розуміємо, що це процесор 2018 року, і начебто нормально, що він зливає новому i3-12100F 2022 року. Все так, друзі, якби не один момент – ціна. Зараз на Hotline мінімальна вартість процесора AMD у середньому на 15-23% вища, ніж у Intel. У перерахунку на справжні гроші це близько 20-35 баксів. При цьому i3-12100F в середньому на 13% краще Ryzen у синтетиці та на 12-17% в іграх. Плюс Intel підтримує швидшу пам'ять та PCIe 5.0. Тож між ними вибір очевидний, навіть з урахуванням цін на материнські плати. І цілком імовірно, був би у нас на руках Ryzen 5 1600AF, відрив синього став би ще більшим. Битву з попередником i3-10100 герой відео теж виграє. Залежно від магазину, 12-те покоління дорожче на 17-30%. Натомість нам пропонують на 26% більше в синтетиці, тобто робочих завданнях, і на 19-22% в іграх. Знову ж таки, накладаємо бонуси нової платформи, і виходить, що переплата є цілком виправданою. І навіть битва з лідером цього забігу i5-12400 також виграна. Мінімальна ціна Core i5 на 41% вища, ніж у i3-12100F. При цьому старший брат лише на 17% краще в синтетиці та на 18-25% в іграх. Тут вже вибір залежить від розміру гаманця і ціни в конкретному магазині. На майбутнє, звичайно, краще мати більше ядер та потоків, і якщо є можливість, доцільно доплатити. Якщо ж немає такої можливості, i3 показує гідну швидкість тут і зараз. Все ж таки, Intel прийшла до тями і обрала для деяких процесорів 12-ї серії дуже правильну цінову політику. i3-12100F – це відмінний вибір для бюджетної системи. За такі гроші він пропонує помітно більше, ніж процесор 10-го покоління, добре виглядає на фоні старшого i5 і рве на шматки найдоступніші Ryzen 5. Пишіть, який процесор у бюджетну систему брали б ви.
не лише серед героїв цього відео, а взагалі. Найкращий варіант за показником ціна-можливість для вас і чому. Якщо відео було корисним і хочете нас підтримати не лише вподобайкою, ставайте нашим спонсором. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!